Коломийські аграрії – одні з кращих на Прикарпатті. Наша сільськогосподарська галузь війшла у четвірку в зірцевих. Про це повідомили на засіданні колегії Коломийської райдержадміністрації. Вже зараз збір зернових у районі майже завершений. На деяких угіддях залишилася незначна кількість кукурудзи. Загалом аграрний сектор Коломийщини має 74 сільськогосподарські підприємства. Початок колегії традиційний. Триває творчий проєкт «Таланти Коломийщини», завдання якого – виявляти обдарованих дітей. Цього разу у залі засідань виступили Ангеліна Суповська з Коршева, вона прочитала вірш, та Вероніка Пінчук з Утині, яка виконала пісню. Дівчатам та їхнім батькам влада подякувала. Я дякую тобі, Бог, за очі, якими бачу все, що ти створив. Хвалити прагну, дякувати хочу, а ти до мого серця говори. Далі присутніх познайомили з новим начальником Коломийського міжрайонного управління Служби безпеки України, якого призначили у жовтні. Це 41-річний уродженець Коломийщини Сергій Андрійович Скіб'як. Підполковник дотепер працював в обласному управлінні. У порядку денному колегії опрацьовували три питання. Спочатку підбивали підсумки осінньо-польових робіт. Щодо аграріїв, то цього року усі задоволені врожаєм. Як результат, Коломийщина – одна з кращих на Прикарпатті. Ми бачимо, що по посівах ми маємо друге місце, нас озвучили другими, хоч місце не називали, але ми в четвірці найкращих серед області. Це наші агроформування, це їхні заслуги. Вони щороку набагато краще починають працювати, бо аналізували, просто переглядали з попередніми урожайністю. У 2009 році була урожайність в середньому 29 центнерів. На сьогоднішній день у нас по району 63 центнера за гектара. Це дуже хороший показник. В районі на сьогоднішній день працює 14 сільськогосподарських підприємств, які займаються виробництвом м'яса та молока. Поголів'я великої рогатої худоби складає близько 15 тисяч. Майже 10 тисяч корови, 4 тисячі вівці, 12,5 тисяч свині. В обговоренні питання Михайло Вишиванюк, директор компанії «Агродует», що у Великій Кам'янці, зробив критичне зауваження. Я вже десь три тижні тому був на співбесіді у податковій, у обласній податковій. І почув такі висновки. Відносно минулого року 12 мільйонів не дорахувалася область відносно податку ПДФО з паїв. Типу, от ми маємо багато ці площі, ми чуємо, які результати, а в грошах мінус, в коштах мінус. Оце є дуже зле. То хотілося б, щоб на майбутнє не тільки ці показники, скільки ми назбирали і що ми маємо, а щоб воно звучало в кінцевому результаті. Розвитком науки в аграрному секторі поцікавився голова Коломийської ради ветеранів Богдан Мельничук. Зокрема, яка доля П'ядицької дослідної станції. В даний момент інститут успішно догниває і віддає кінці, дякуючи успішному керівництву. Навіть існує така тенденція, що, можливо, частину співробітників, науковців будуть переведені на базу нашої П'ятицької дослідної станції. Влада пояснила, чому не може вплинути на цю ситуацію. Це є наука, це є державне зобов'язання. І ті землі, які ми не маємо, ми воюємо за ті землі, але, на жаль, це є рішення Верховної Ради про перевід тих же земель, які неефективно використовуються сьогоднішній день, які здаються просто субаренду, і хтось заробляє гроші, а ми і наші села з того нічого не маємо. Так що президія тут десь, ми з вами згідні, але нашого впливу немає. Значить, планується покращення роботи, скажімо так, нашої дослідної станції та підсилення відповідними кадрами. Але хочу вам сказати, що наші агроформування і фермери, вони, не дивлячись на ту ситуацію, яка у нас є в науці, в сільськогосподарській галузі, вони на сьогоднішній день вже використовують передові технології і ті досягнення останні роки, які ми бачимо по нашому району, а вже було сказано про ті досягнення, то це якраз є заслуга наших агроформувань і фермерів, які працюють практично вже по новій технології. Як повідомив Нестор Печенюк, нещодавно на нараді розглядали питання сплати податків потужними агроформуваннями, адже більшість платників відтягують оплату на завершення року.
Ми до них звернулися, щоб вони не затягували це питання до 25 числа через нашу Державну фіскальну службу, щоб вони вчасно і відповідно до затверджених графіків проводили ці сплати. Я би хотів наголосити на тому, що ми будемо робити все для того, щоб підтримати місцевих наших фермерів. І зараз до нас звернулися, в тому числі і депутати районної ради, і звертаються щодо наступному оренди невитребуваних паїв за межами населених пунктів по наступному році. І ми будемо трошки приділяти більше увагу нашим місцевим фермерам, які долучаються до соціально-економічного розвитку сіл, а також підкладають плече у розвитку нашого району по всіх напрямах. Керівник фінуправління повідомила, що район має більше 50% росту зі сплати податків з доходів за паї. Основним нашим платником це МКП «Зернопродукт», який вже починаючи з вересня місяця сплатив повністю всі податки до кінця року. Це було 2 мільйони 24 тисячі гривень. Є ще платники, які будуть платити в грудні. Це те, що сказав Нестор Євгенович, вони будуть, ми переговорили, знаємо, що є ще заборгованість. Але так, щоб по Коломийському району та сума була зменшена, такого немає. На колегії також розглядали питання дотримання законодавства працівниками райдержадміністрації, а ще представили проект програми залучення інвестицій економіку району. Галина Досин, Андрій Флоря, події НТК.